писанки відписані на перепелині, на шкарлупі перепелиного яйця і застосовано для цього природні барвники. Чому перепелині? Ну, мені завжди подобається щось таке маленьке і мініатюрне, хоча розумію, що вони, можливо, недовговічні. Курячі, гусячі, страусині та перепелині яйця – усі вони стали матеріалом мистецького експерименту хмельничанки Олени Самбурської. Великодня радість у творчих руках під такою назвою в обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку майстрині з писанкарства, кандидатки педагогічних наук, викладачки кафедри технологічної та професійної освіти і декоративного мистецтва Хмельницького національного університету, розповідає організаторка виставки Наталія Мовчан. Присвячена вона святу Великодня, і тут дуже багато різноманітних писанок, вишивки, яка саме розповідає про наші звичаї, традиції нашого народу. Олена Самбурська не просто розписує писанки, а вона шукає джерела, шукає писанки, які є унікальні, які є подільські. Майстриня каже, серед писанок, представлених на виставці, є 34 яйця, відтворені за зразками подільської писанки 19 століття у Кам'янецькому, Проскурівському та Ушицькому повітах. Працювала над відтворенням збірки писанок, яку зібрав Михайло Грейм у 1894 році. Його писанки, які він зібрав, були представлені у музеї приватній збірці Катерини Скаржинської і увійшли до альбому Сергія Кульжинського, який він видав 1899 року, опис колекції народних писанок. Я намагалася якнайближче до опису Сергія Кульжинського відтворити ці зразки і використала для цього природні барвники. Відвідувачка виставки Марина Ковальчук розповідає, особливо зацікавили писанки, відписані за традиційними подільськими зразками. Насамперед мені дуже сподобалася тонка робота, оскільки дійсно зробити кожну детальку, кожну лінію – це дуже важко. І мені сподобалась також кольорова гама і як оформлена сама виставка. Зі слів писанкарки, це друга її авторська виставка у краєзнавчому музеї. Перша була ще за часів студентства 12 років тому. Саме тоді спробувала себе у техніці вишивки та різьблення на яєчній шкарлупі. Цікава технологія вишивки на яєчній шкарлупі. Вперше я знайшла матеріал про те, що Елізабет Кляйн, французька майстриня, почала прикрашати яєчну шкарлупу саме вишивкою і вишивкою стрічками. Для цього застосовую дрель для гравірування, висверлюю отвори і тоді вже працюю з стрічками, нитками, намистинами. Зі слів завідувачки кафедри Ірини Андрущук, писанки викладачки Олени Самбурської розміщені у музеї писанкарства в Коломиї. Вона працює в різних техніках і видах декоративно-прикладного мистецтва. Але писанкарство – це для неї той сакральний такий вид декоративного мистецтва, де вона відпочиває душею. Виставка триватиме до 12 травня. Наталія Поляниця, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.